Ні для кого не секрет, спорт – запорука здорової молоді. А тому не дивно, що провідні спортивні клуби активно популяризують його серед дітей. Тренери та адміністрація боксерського клубу «Академія Бокс» організували свято неподалік морського узбережжя для маленьких одеситів. Повітряні кульки, майстер-класи та подарунки усьому цьому діти щиро раділи. Такою яскравою акцією боксерський клуб «Академія Боксу» вчергове продемонстрував свій соціальний напрямок. Двері клубу відчинені для всіх. В боксерском клубе «Академия бокса» у нас очень сильно развита и социальная направленность, то есть мы подготавливаем определенные группы детей не только для занятия спортом, но и для подготовки для соревнований. У нас порядка 30 детей сегодня, детей, юношей занимаются абсолютно бесплатно по социальной программе, и мы готовим из них серьезных спортсменов, чемпионов. И уверен, дальше будет больше. И социальная направленность нашего клуба также выражена и сегодня. Мы проводим такую акцию, такую здоровую зарядку, конкурсы, мастер-классы для деток, которые сегодня могут подойти, поучаствовать в конкурсах, выиграть подарки, выиграть призы. И, безусловно, все это популяризирует спорт. Возможно, какая-то часть из этих детей завтра захочет заниматься тем или иным видом спорта, и мы это обязательно предоставим. Адміністрація клубу розповідає, що вони готують не лише класичних боксерів, а й спортсменів у різних єдиноборствах. Крім цього, зал працює на базі Національного університету Одеська юридична академія, спортивні комплекси якої вже давно стали місцем зустрічі професійних спортсменів. Юрокадемію неодноразово називали найспортивнішим вишом країни. На базі університету проводиться чимала кількість національних та міжнародних змагань. До речі, вихованці академії боксу також беруть у них участь. У нас есть различные направления в клубе, помимо классического бокса, есть тайский бокс, есть дзюдо, самбо, олимпийские виды спорта. Мы непосредственно занимаемся развитием деток, у нас есть программы для социальных тренировок бесплатно для малоимущих семей. Также у нас есть направления два в клубе, как любительского бокса, так и мы можем воспитывать чемпионов, давать им огромную поддержку. І толчок – це професіональний спорт, скажімо так. Головною метою цього спортивного заходу є популяризація боксу серед дітей. Адже через швидкий технічний прогрес молодь поволі перестає займатися спортом. Тренери боксерського клубу «Академія боксу» роблять все, щоб молодь була фізично розвинена. На самом деле спорт сейчас стал популярным, и мы от Академии бокса решили проводить такие мероприятия для нашего подрастающего поколения, для наших ребят, для молодежи, чтобы все занимались спортом. Мы это пропагандируем. Спорт сейчас стал модным, можно так сказать, и мы хотим это развивать. Вот. Все охотно идут на тренировки, все хотят возвращаться в наш клуб. Тренери клубу провели для дітей цікаві спортивні конкурси на витривалість та фізичну підготовку. Кожен з них отримав подарунок від Академії боксу. Незадоволених за підсумками свята не залишилося. Мені подобалось, наскільки це весело і те, що дають за це ще плюс призи. Ну, я займаюся тайським боксом періодично і боксом звичайно. Ну, я кожен день займаюся на вихідних, буває на соревнованнях їду. Боксерський клуб «Академія боксу» – чудовий майданчик для того, щоб займатися боксом на любительському рівні. Чимала кількість вихованців клубу тренуються та бере участь в змаганнях. Вони прийшли в спорт не лише для результату та професійної кар'єри, а також для фізичного зміцнення тіла та духу. Адже бокс загартовує людину зсередини. Ну, я как бы сам занимаюсь вот с декабря прошлого года, как его как бы открыли. Сам отрабатываю упражнения, сил нравится набираться, качаться там. И для меня это не составляет труда, так как я как бы всю свою юность провел в разборках, так сказать, и мне как бы научиться нетрудно. У свою чергу керівництво боксерського клубу «Академія боксу» планує продовжувати організацію подібних заходів для дітей, щоб підростаюче покоління також починало залучатися до боксу та й спорту взагалі. Мы начинаем целую череду праздников, которая направлена на популяризацию спорта, в частности бокса, тайландского бокса, многих других видов единоборств. И на различных локациях, сегодня мы в Аркаде, на следующей неделе мы будем в Парке Победы, на других площадках, где мы будем проводить конкурсы, разыгрывать различные подарки, призы и создавать атмосферу праздника для детей, для юношей. Самое главное, делать так, чтобы они захотели заниматься спортом, захотели приходить в спортивные клубы, в залы и развиваться физически, умственно, интеллектуально.
Боксерський клуб «Академія боксу» оснащений сучасним обладнанням, аби кожному було зручно займатися спортом. Крім цього, проводяться тренування як для професіональних боксерів, так і для початківців. Серед вихованців клубу є чимало чемпіонів області, країни та навіть Європи. «Академія боксу» чекає на талановитих дітей, юнаків та дорослих.